друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 29 серпня вибухи в Росії продовжуються уп'яте за півроку. На авіаремонтному заводі Казані вибухнула ракета Х-101. Як передають джерела, вибух стався через неправильне завантаження ракети під час підготовки до нового пуску. Знищено навчальний бомбардувальник та безліч персоналу, пишуть телеграм-канали. Ми з посиланнями на телеграм-канали вже повідомляли, що ще один Ту-160 долітався, летівши на базу Моздока, через Брянську область пролунала серія вибухів у небі. Росіяни зазначають, що бачили декілька ракет, які летіли у сторону хмар, після чого зарево і спалах, після гуркіти на землі. Телеграм-канал Топропомсти пише про ракети із Сумської області, які знову дістали стратегічний бомбардувальник. Канал підкреслює, що очевидно Україні таки уже доставили системи ППО, які можуть діставати стратегічну авіацію, яка тепер триматиметься від кордону за понад 170 кілометрів із Старого Дуба. Вирушила колона техніки до місця падіння. Оточили район, в області потушили зв'язок. Як передає телеграм-канал, екіпажа у повному складі, очевидно, що загинув. Шукають у чорний ящик, аби вияснити справжню причину. Україна отримала і вперше застосувала атакамс на 500 кілометрів. Чи зміниться паритет на фронті, про який говорить багато експертів, і чому обрали аеродром Луганську та Бердянську? Якщо нам дадуть 700-кілометрові ракети, це змінить не тільки хід війни в Україні, це повністю похоронить стратегічну авіацію Росії. Історія з виділення України американських далекобійних ракет «Атакамс» тягнеться вже півтора року. З останніх подій Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу США 25 серпня ухвалив проєкт резолюції, який закликає уряд передати Україні «Атакамс» на 700 кілометрів. Телеграма NBC News поінформував, що президент США Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським пообіцяв надати невелику кількість «Атакамс», однак офіційного повідомлення з Білого Дому тоді не було і ось нарешті сталося. Паралельно з цим ситуація у Курську продовжує загострюватися. Путін дав команду не знімати війська з Покровського напрямку на Донеччині, оскільки сподівається, що російська окупаційна армія досягне там успіху, водночас вирішив, що Курськ зачекає і прорахувався. Такою думкою поділився генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуш. Він, Путін, вважає, що вони зможуть локалізувати ситуацію десь на підходах до Курчатівської Курської АЕС за 40-50 кілометрів до Курська і поступово знімає війська з різних точок із глибини Росії і ті, які мають йти на резерви на Донецькі та Запорізькі напрямки, з Харківського напрямку, з Херсонського. Він у такий спосіб намагається щось створити для протидії, але не виходить. Він недооцінив ситуацію, недооцінив не лише масштаби операції, те, що ми створюємо буферну зону від агресії Росії у цьому секторі, а й те, що він підриває і престиж свій. Рейтинг Путіна впав мінімум на 3,5-4%, а за деякими даними на 8%. Це після того, як Путін не зумів нічого зробити, коли наші війська зайшли на територію Курської області. Він не зміг показати, що він захищатиме Росію, як він казав, кожну п'ять. Ми на 35-40 кілометрів просунулися і поширені десь так. Ми перекриваємо траси, підриваємо мости. Іде широкомасштабна військова операція. Путін тут програє поки що у військовому плані, у військово-політичному та відповідно у іміджевому, вважає гість ефіру. Водночас Сили оборони України, попри важке становище на Покровському напрямку, продовжують захищати його від ворожих проривів, завдаючи ворогові значних втрат, наголосив Маломуш. Я думаю, що цей наш пріоритет поступово призводить до видихання резервів противника у цьому секторі. А резервів більше не буде в тому, що потрібно і на Курській, і ми контратакуємо, наприклад, на Вовчанському напрямку, це Харківський сектор, частково контратакуємо на Запорізькому напрямку, і скрізь потрібні резерви. А додаткових резервів Російська Федерація найближчим часом не зможе великих дати, вважає він. Генерал наголосив, вичерпних ресурсів Росія немає, це великий міф. Курська ж операція має стратегічні наслідки. Ми розвіяли міф, що кордони Росії неприступні, та їх неможливо якимось способом зачистити, взяти під контроль. Це повний провал стратегії Путіна, особистих обіцянок, їхніх збройних сил, спецслужб, які мають все це передбачати. Вони прорахувалися стратегічно, ми їх переграли. Друга компонента, звісно, це підрив самої моделі системи ведення війни, допоки в одних місцях, де вони ще концентрують війська, на кшталт Покровського напрямку, в інших вони не мають елементарних систем захисту. Це не тільки Курськ, ми пам'ятаємо, як фронти заходили на територію Брянської і Білгородської області, та тижнями там проводили рейди. Лукашенко вже
вже почав лавірувати то в один, то в інший бік. Іран зменшив темпи, Південна Корея вже замислюється за нашими даними, а нейтрали Індія, Китай, Бразилія, Туреччина вже подивилися і каже, що потрібно дотримуватися принципів міжнародного права. Це що? Це відтворення територіальної цілісності України, каже екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Він додав, важливо, щоб сили оборони України не зупинилися на Курську. Нова стратегія передбачає не лише тримати позицію на Курському напрямку, скільки можемо, зміцнивши позиції, готувати інші удари, де немає укріпрайонів, де немає підготовлених позицій, де ворог не очікує. Зараз ми можемо зламати стереотипи війни, який нав'язав нам Путін, та діяти нестандартно. Як правило, коли менше сил і засобів, тоді армія діє дуже ефективно, використовує особливе мистецтво та особливу стратегію. І ми до цього переходимо, вважає Микола Маломуш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!